Суддя Кулядник або суддя Посівальник, він же Ігор Зварич, одіозний голова Львівського апеляційного адміністративного суду. 8 років тому його спіймали за руку на отриманні хабара. Отут, в цьому кабінеті, мене штовхали, тримали біля 8 годин. Я падав на цю підлогу, виривався до цього вікна туди. Правоохоронці знайшли у кабінеті та вдома у судді близько 2 мільйонів гривень і $1 мільйон. Журналістам тоді суддя пояснив, гроші йому насіяли кулядники. Ну є в українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця, засіювати новий кабінет, коли приходять. Хто копійками, хто гривнями, хто доларом. Ігоря Зварича засудили до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна та без права протягом 3 років обіймати суддівську посаду. Минуло тільки 7, а хабарник вже на волі. І людям, і суддям це не до вподоби. Людина взагалі не відсиділа, нічого не заплатила за те, що він зробив. Немає права повернутися. Немає права повернутися. Тисо так, немає права. Тому що чоловік був покарання, ну, він вже... Люди, які мають покарання, вони вже не можуть потім самі судити, я так вважаю. У пенітенціарній службі заявляють, спеціально хабарника ніхто не випускав. В усьому винен новий закон Надії Савченко, згідно з яким рік у СІЗО прирівнюється до 2 у в'язниці. На підставі положень так званого закону Надії Савченко, який було прийнято 24 грудня 2015 року. Перерахунок здійснюється за період його утримання у місцях попереднього ув'язнення. Це 3 роки і трішки більше, ніж 7 місяців. Юристи аплодують цьому закону, адже хтось повинен компенсувати затриманим нелюдські умови у камерах тимчасового тримання. Що таке камера львівського слідчого ізолятора? Люди в таких камерах живуть по 5-6 років. Їжа зберігається в тому самому місці, де туалет без шторки. Компенсувати в'язням ці нелюдські умови закон є винятково прогресивний і правильний, і давно назрів. Арифметика проста. 3 роки у СІЗО та 4 у в'язниці. Виходить, що суддя Кулядник таки відбув усі 10 років свого покарання. За іронією долі, суддя Посівальник вийшов на волю напередодні щедрого вечора. Одразу ж з'явилася інформація, що Ігор Зварич повернувся до своєї львівської квартири, яка знаходиться саме у цьому будинку. Насправді ж вже вільного суддю ще ніхто в очі не бачив. Та й обговорювати його звільнення ані сусіди, ані охорона будинку не хочуть. Немає. Він десь 5 годин ще виїхав ранку. Тобто він зранку був? Ну я не знаю, я прийшов зміну ранку. Я знаю, коли глядаю, але я його не бачу. Де він жив? У якому будинку? Де він жив? 74А, це знаєте. З телефонної розмови із сином Ігоря Зварича журналісти дізналися, що його батько зараз таки вдома, але спілкуватися ні з ким не хоче. Ні, не даємо коментарі, на жаль. А чому? І чи будуть коментарі взагалі колись? Ну, колись, може, і буду, а зараз, чесно кажучи, тільки вернувся додому, то свята, дайте людині відпочити трохи. Зварич не перший і не останній, хто вийшов на волю завдяки новому закону. Тож найближчим часом у нашому суспільстві варто чекати напливу одіозних засуджених. До прикладу, Андрія Слюсарчука, більш відомого як доктор Пі. На даний час ми можемо говорити, що це не перший випадок і що близько 100 справ вже розглянуто на користь засуджених. Є у законі іще один момент, яким зможуть скористатися злочинці. Розуміючи, що покарання не уникнути, вони затягуватимуть перебування у СІЗО, щоб вдвічі скоротити термін.